то це в мене такий буде котик, який повзе по стовпу, щоб повісити на нього роутер, щоб був зв'язок. Україна наразі стала настільки мемною столицею, а настільки важливою у світі, що цим не можна, як мені здається, творчій людині не надихатися. Коли вже котиків було багато, люди почали казати, що там я хочу футболочку, я хочу магнітик. І ми зробили, по-перше, замовили листівочки. Волонтери з Дніпра там сказали, можна ми у вас замовимо листівочки? Так, можна. А можна ми їх назвемо аніточками? Я кажу, можна.